У мене такий урожай. Сьогодні вже нарвала шпинатику, гляньте. Помила його тільки що. Гарненько поскладувала. Отакий шпинатик. І така є редисочка вже. Прям вона росте. Вчора були всі маленькі, сьогодні прийшла, вже така наросла. От, бачите. Зараз візьму отакі дві консервочки. Дивіться. Це тунець оливковій олії. Візьму зараз ці маленькі такі дві консервочки. Скільки це вони тут грам? Вони маленькі. Ой, щось не можу знайти. Це видно на упаковці. Це видно на упаковці, на цілі, бо тут 6 штучок в упаковці. Ну, коротше, візьму зараз дві таких консервочки маленьких. О, ще запаси осталися. Візьму лімончика сюди. Вон, олівкова олійка тут у мене. І зараз будемо робити. А дуже приємний і смачний, коли вирощено в своїй теплиці. Ну, така смакота. Взагалі. Редисочка така, така сочненька, сочненька. Я кожен день поливаю її. Мабуть, вона через це росте. Я кожен вечір її поливаю. Кожен вечір, абсолютно. От, іду в хлів раніше, все пороблю, пороблю, потім пряма наводками. От у мене така дорога. З хліва в теплицю, полю, там підсапаю, якщо щось треба. От. І, коротше, отаке. Виростила, дочекалась. Я ще вчора казала, що треба для шпінату там день, два, три. Ну, вже виборочно можна рвати. Бачите, вже виборочно для салату, вже можна його рвати. Зелененький, все натуральне, ні одної хімії в мене не існує, ні в саду, ні в теплиці, ні на городі, ні кущі, ні малина, ну нічого, абсолютно. Отаке. Хвалюся трошки, трошечки, трошки настрій збило оце, що в нас в країні робиться. Ну, не в нас в країні, по всьому світі. Трошечки збило настрій, щось нічого робити неохота. От. Розсада класнюча в мене. От. Ну, зараз цей тиждень ще морози, то я вже потім її висажу в теплицю. Вже там можна висаджувати. Хай тиждень ще цей пройде. От. Я вже повиносила там деякі помідори, квіти повиносила. Цей базилік винесла, там гарненько так росте. От. І, коротше говоря, отакі діла. Щось руки не піднімаються ні до чого, понімаєте. Понімаю, що треба робити, щоб воно було. Фух, але ж таки настрій. Отакі, буду робити зараз салатик.